Весняно-літній сезон це ідеальний час, щоб змінити карпатські походи на легкі мандрівки Поділлям, де пахощі свіжих трав та аромат квітів залишають особливий слід серед ваших спогадів. Ну а хвойні гірські ліси змінюються безкрайніми просторами мальовничих річок, найбільшою серед яких є Дністер. Цього року через певні родинні обставини я не мав змоги подорожувати улюбленими місцями на тривалий час, тому обирав щось близьке і водночас мальовниче для такого собі сплаву на вихідні. В пріоритеті були ділянки Дністра та його приток в межах Національного природного парку Подільські Товтри, адже саме тут розкриваються наймальовничіші краєвиди і є багато місць, щоб зручно доїхати, а в разі потреби швидко зібратись і повернутись назад. Пріоритет ставив ділянки, де окрім сплаву ще можна зупинитись і вийти на чудові оглядові майданчики, як то Субіч, Нагоряни чи навіть Бакота з різних сторін. Але поки я підлаштовував свій вільний час, стались всім відомі події, що запустили ланцюжок дуже неприємних ситуацій. Через зруйновані електростанції і нестачу електроенергії в Україні її намагались отримати хоч звідкись, і щоб підтримувати певний рівень електрозабезпечення, спускали понаднормові об'єми води у ще працюючих гідроелектростанціях. Серед цих ще працюючих була і Дністровська ГЕС, водосховище якої піддалось найбільшим негативним змінам, напевно, з часу його створення. А це якраз ті частини екваторії, де я збирався сплавлятися. Тому, щоб на власні очі оцінити масштаби змін, по дорозі я заїхав у кілька місць, де зазвичай розпочинаються наші водні маршрути. Планували ми з цих країв трошки поплавати Дністром і якраз розглядали різні варіанти, де тут можна спуститися на байдарках, в тому числі і по Збручі, або якісь трошки далі варіанти. Ну і що? Збруча нема. Як і в принципі всіх річок, які зараз опинилися, які були протоками Дністра, і в яких Дністровська вода з водосховища утворювала такі великі заплави. Все, що від Збруча лишилося. Струмочок шириною 2 метри, навколо висохша земля, і підозрюю, що це ще не скоро відновиться, навіть я не знаю, чи цей рік якийсь, чи щось зміниться в цьому. Води десь в цих краях зменшився, напевно, метрів на 3, може навіть і більше. Масштаби цієї екологічної катастрофи я навіть боюсь уявити, тому що тут буквально знищено абсолютно все, що утворилося вже за десятиліття. Ну і чимось подібне, напевно, до того варіанту, що стався із Каховським водосховищем. Що, і риба яка ще залишилася? А Бог його знає, я ще відколи нерест ще не був. Це вже бачу закінчується, зараз думаю попробую, що на цьому болоті є. За словами чоловіка, десь тут вода впала метрів 4, тих, що він каже 100%, бо каже, що кожну ямку знає тут, тому ця інформація досить точна. На око десь воно теж метрів 3 є, хоча я точних меж і не знаю, які там були. Але що цікаво, ця екологічна катастрофа, яка з Дністром зараз сталася, вона вплинула і на такі загальні економічні речі, бо тут раніше планували відновлювати рибництво, і навіть там ще в 23-му році був проєкт, щоб зробити риболовлю на Дністрі промисловою. Тут того, що Чорне море вже там втратилося, частково там прісні водойми теж центру Сходу, там недостатньо їх для того, щоб забезпечувати потреби. І хотіли зробити, щоб Дністер був таким собі рибним центром. Як бачимо, з того всього нічого не вийде, це точно. Бо те все, що зараз заросло, вже бачите, причому заросло травою, можна
подивитися. От. Оці вже сухі такіри вже вкрилися травою. Ось все. Ну і заростають вербами. От оці, бачите, гілочки, яких тут є вже досить багато. Це повністю те саме, що відбувалося на Каховському водосховищі. Заросте все верболозом. От якщо вчасно знову не підняти рівень води. Колись були різні суперечки того, чи взагалі варто було створювати оце водосховище Дністровське, того що затоплені землі, затоплені села, які там були по Дністру в сторону Бакоти більше. Ну, це був жах в свій час, 80-ті роки, але от те, що відбувається зараз, зворотній процес, це теж буде жах для природи, того що, ну і Дністровське водосховище в великій кількості це були там частини заповідних угідь, водноболотних, там, причому міжнародного значення. Зараз цього всього знову немає. І є шкода, яку там важко оцінити якимись показниками, того що це впливає вже на багато років наперед. Ну а ми з Романом під враженнями від побаченого та певним розчаруванням ситуацією вирішили заїхати на ще одну локацію Дністра, поблизу Хотинської фортеці. Бо ті фото, що були в соцмережах, свідчили, що в цій частині, де Дністер більш мілкий, його не залишилось майже зовсім. Ну і хотілося для себе залишити особисті кадри, які інколи з роками оцінюєш зовсім по-іншому. Знайшли ми отут такий прохід до води, зараз побачимо ті місця, які в інтернеті гуляють з фортецею. Ось воно. От, власне, до цього місця, де ми вже йдемо, це вже був Дністер, це залито водою. А тут поки що, як бачите, от, майбутній ліс. Поки що луки, але скоро й буде ліс. Вода відступила метрів, напевно, на 100 від берега. Так ось тут видніється фортеця Хотинська. Ну і ще можна так побачити от доріжку, напевно, вона була в воді від якоїсь бази відпочинку, або хтось собі просто зробив. Що, з цих місць ми точно поплисти не зможемо, то будемо зараз шукати десь трохи далі якісь місця, щоб байдарки на воду спустити. Але збіг ряду обставин змусив Романа перенести наш спільний сплав на дещо пізніший час. А мені вже не залишалось нічого, як самому використати поточну можливість поплавати. І найкращим рішенням для цього було поїхати у добре знайомі місця, де води є вдосталь. Це Бакотська затока. Тут, хоч я і очікував певні проблеми, все ж надіявся на значно кращу ситуацію. Приїхав я тут в такий лісочок, це в кінці якраз оцього півострова такого. Насправді це надзвичайно мальовниче, таке гарне місце, затишне. Бачите, тут є такі столики, там, ну, і дуже багато дерев, можна з гамаком, з палатками розміщуватися і так далі. Але найбільше мене цікавить можливість ось зараз подивитися, що тут робиться з рівнем води, і наскільки далеко нам треба буде нести байдарку, щоб плавати. Ух ти, як вода далеко. Оце вже було дно. Ну, до теперішнього берега це ще потрібно йти і йти. Вау! Дністер настільки далеко відійшов вже в цьому місці, що от зараз оце знаходжуся дорогу, яку вже зробили по суті по дну колишньої затоки. От. Хоча от в свій час, якщо вже взяти історію, то оця вся територія, от туди і так далі, вона була затоплена. І це якраз оте дно Бакоти, того поселення, якого вже на сьогодні в нас немає. Ну, але якби природа знову десь повертається до попереднього варіанту. І зараз маємо дуже велику кількість суші, яка раніше була підтоплена.
те, що було облаштовано на березі, зараз знаходиться дуже далеко. От за моєю спиною, от там бачите, де дерева, це власне був берег. Зараз тут вже метрів, напевно, 100, можливо, навіть і більше є від цього. До речі, саму байдарку я брав у своїх друзів із Тераподоліка, які організовують чудові сплави по Дністру та його протоках, в тому числі й по Бахуті. Якщо будете коли-небудь планувати щось в Кам'янці-Подільському, звертайтесь до них, запропонують навіть кращі варіанти, ніж ви собі зможете уявити. Так, байдарку я розклав, вона вже на воді. Зараз треба ще розкласти палатку, щоб повернутися в суху вже для ночівлі, а не розкладати під час грози. Бо так по небу бачу, що може бути всяке. От. Тому кілька хвилин. Знайшов отаке доволі затишне місце. Тут якраз травичка і хочу розкласти вже палатку, щоб на ніч собі було все нормально. Поставлю собі речі на переднє сидіння, щоб не намокли в разі чого. От, і сам десь буду отам.
Тут на Бакоті рідко, коли буває абсолютний отакий штиль, щоб навіть жодних хвиль і вітру не було. Тут постійно якийсь є вітер, чи рух просто якихось човнів, які створюють хвилю, чи ще там інші причини. А отак, щоб ззаді рівно було, я такого навіть не пам'ятаю. Дуже гарний вечір. Оце я приплив до Чернівецької сторони, і так от подивіться, наскільки змінився рівень води. Тут зараз поставлю весло для масштабу, якщо вийде. Але от оці всі береги, вони вкриті молюсками. Тобто тут це каміння, яке було постійно під водою. І бачите, от зараз там всі вони отак покриті аж до того рівня, де вже молюски ці пропадають. От тут декілька метрів рівень води знизився. Зрозуміло, що всі вони зараз загинуть. Тут навколо них ще багато мух, бо ще не повністю висохли. Ну і таке враження не дуже приємне. Так, поки сонце ще не зайшло, йду зараз до верху, але так класно дивитися на ото все Бакотське з іншого ракурсу. Чи то може така пора зараз вечірня хороша. Дуже подобаються ті кольори передзахідні. Оце на задньому фоні якраз отой Бакотський скельний монастир, куди всі приїжджають, де оглядовий майданчик. От. А зараз я на Чернівецькій стороні. Здалеку гора здавалася меншою. Тут поки йду, то трошки є підйому, але воно, думаю, того варте. Бо вже наразі стільки часу простояв, захоплений тими красотами, що вже й сонце зайшло, певно. Вже майже дійшов, але постійно відволікаюсь от по сторонах. Дивіться, як тут виглядає. Ой, це прекрасно. Там захід. І це, власне, затока сама. Так, останні промені сонця, надзвичайно гарні кольори, такий насичений відтінок вже води, правда фокус трошки промахується, от. Але дуже гарна тиха пора ввечері. Хочеться ще все-таки спуститися і переплисти, поки сонце якесь, поки ще видно, щоб по GPS не орієнтуватися на воді. Але тим не менше дуже задоволений тим, що сюди сходив. Бо таке місце гарне,
дивишся на нього постійно з того боку і думаєш, що колись треба туди піти. А чесно, якось завжди якісь причини, що там нема чим переплисти далеко, ще там об'їжджати не хочеться і сюди не потрапляв. Тому хто не був, дуже рекомендую. Єдине, що тут є деякі нюанси. У зв'язку зараз з війною, то практично вся Чернівецька область – це прикордонна зона. І ця точка – це вже Чернівецька область, тому тут не виключення. Там будьте обережні, ті, хто сюди йде, бо можете потрапити в невеличку халепу. Але так, то місце дуже гарне і рекомендую, щоб сюди піднятися, якщо будете десь плавати по Бакоті в цих краях. Я просто в шоці з цих кольорів. Я вже не хочу доставати кожен раз камеру, але тільки дивіться, який вечір. Це щось. Пропливу зараз назад, десь півгодини пішло мені сюди добратися. Я сподіваюся, що якраз встигну засвітла доплисти назад. І поки не знаю, чи буду включатися, бо треба швидше гребти. Добрий ранок. Вчора вже ввечері було темно, я не знімав щось, але хотів піти покупатися і побачив одну штуку, яку щось за вчорашнього дня не помітив. Здавалося, що тут дно таке досить міцне, можна заходити в воду, куди хочеш, там запливати, і вода навіть була досить прозора. Думаю, о, класно, можна купатися. А насправді ні. Тут в воді, коли ти заходиш там десь 1 метр від берега, такий собі міцний шар із залишків оцих молюсків. Коли ти заходиш трохи далі, там починається болото, намул. І причому такий, що ти стрягнеш там по коліна в ньому. Практично зайти на більшу глибину, щоб купатися, неможливо. Босим ти не підеш, тому що ноги ріже. І взутим якби теж неможливо, бо ти залишаєш шльопанці там де став буквально. Тому якось з купанням насправді тут не все так дуже весело, як здавалося би. Треба, напевно, шукати різні якісь точки, де глибина буде не повільною, а такою різкою, тоді не буде оцього всього переходу. Але це не точно. Якщо взяти Бакоту, то з цієї всієї сторони, Хмельницької області, тут глибина йде повільно. Тут такий пологий берег, і я думаю, що це болото буде кругом.
якщо хтось планує сюди йти купатися, то поки що врахуйте цей нюанс. Хоча це треба дослідити буквально всю берегову лінію, щоб точно сказати. А так, ось вода досить прозора, здається, так все непогано, гарно, класно, але от сюди буквально стати неможливо. Того, що тут зразу починає все провалюватися. Перейшов це вже перед від'їздом помити весло і що побачив, от, знову воду скидають. Сьогодні зранку, напевно, генерували електрику і далі рівень води падає. Тобто от вчора це було до цього рівня, зараз вода вже там починається далі. Ну, кілька сантиметрів, це якраз, напевно, от один ранок, що включили скид. Ну що ж, повноцінного сплаву, як я собі думав, тут поки не вийде, але мені і не потрібно, я вже побачив ситуацію, яка робиться. Ну, Бахта цілком придатна для того, щоб тут плавати, але от щоб купатися, є нюанси. Зараз переїду, ще подивлюся в інші точки, де було раніше дуже гарно, чи є там можливість поплавати, ну і взагалі, чи можливо там ще на байдарках зараз. В Китайгороді була дуже хороша стартова точка для сплавів. Там така мальовнича меандра, оця, що позаду мене. І десь зроблю вставку з попередніх відео, як там гарно. Але як бачимо, зараз рівень води настільки впав, що от все одно звідси не попливеш вже і нічого там особливо і не побачиш. От, тому, на жаль, всі притоки Дністра вони зараз стали вже непридатними для того, щоб сплавлятися. В всякому разі, тут є Дністровське водосховище. Гарні сплави вже потрібно зараз шукати вище за водосховище, десь туди від, напевно, річки, ну, десь в районі населеного пункту Мельниця-Подільська і вище. От через кілька днів спробую туди поїхати, як буде час, подивимося, що там залишиться. Оця вся частина, вона була залита водою, тут можна було просто плавати. От, а оце вже нижній течії. Там лише бачу залишки води. Я вже туди спускатися не буду, але я так розумію, що там все одно зараз плавати вже неможливо. І поки я не мав часу монтувати це відео, пройшла вже половина літа. Ситуація з рівнем води у водосховищі сильно не змінилася. Але зате береги, як і передбачалось, сильно заросли травами.
а туристи почали пристосовуватися до нових умов та захоплювати нові території. Щоправда, це далеко не масовий відпочинок, тому тим, хто ще має можливість мандрувати та любить побути без галасливих натовпів, цього року ваш зоряний час, бо як складеться надалі, прогнозувати важко. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бо така творчість допомагає не впадати в депресію і хоч якось надіятись на краще.